З року в рік, майже щодня, ці хлопці працюють над тим, аби їхні бойові напрацювання увійшли до історії. Символічно, що свою майстерність підопічні Рената Валієва шліфують у палаці дитячої та юнацької творчості. Вони опановують творчість самозахисту, більш відомо як тайський бокс. Час від часу про здобутки запоріжців чути не лише в Україні, а й по світу. 2022 рік розпочався багатообіцяюче. на першому етапі Кубка України в Одесі. Амір Акчурін став чемпіоном. На цьому чемпіонаті я провів один поєдинок, фінальний одразу. Зустрівся з суперником, який представляв Харківську область, саме з міста Лозова. Це вже наша третя зустріч. Бій був дуже складний. Суперник достатньо підготовлений. В цьому поєдинку ми трохи змінили тактику. Тренер. Провів ну, таку складну технічну працю, багато думав, і вже завдяки його настановам вдалося перемогти. Позитивний результат означав відбір Аміра до континентальної першості у Туреччині. Також зі званням чемпіона з Одеси повернувся Мирослав Локтін. Йому теж належить захищати честь Запоріжжя та України у Стамбулі. Лучше всього у мене виходить побіждати более. Більше ногах у мене більше сил, и благодаря этому у мене є шанси победить. Ну, і ще може быть, у мене є шанси в клинче, тому що благодаря весу можна теж займати хороші міста. Загалом від цього гуртка тайського боксу в Одесі виступило 11 атлетів. Із них шестеро стали переможцями. Наставник спортсменів Ренат Валієв зазначає, радують не лише результати, а й процес їхнього здобуття. Порадувало мир, тому що в прошла був перед Таїландом і він дрався з цим же парнем. І самітельна перемога була важкий бой, якби вважали, що ми програли этот бой. Вот. Ну, потім ми приїхали чемпіонами мира, і всі зрозуміли, що не зря как бы все. І от в этот раз вже уверенная победа, Всі три раунди не придраться, сразу одразу как бы зробили те, що нужно було зробити в першому бою. Еще. В цілому від Запорізької області до Туреччини підібралося 5 спортсменів. Федерація талантського боксу Запорізької області приймає... ну. Всі можливі засоби, щоб забезпечити матеріально-технічними обладнанням спортивні клуби Запорізької області з метою підвищення кваліфікації спортсменів, ми розуміємо, що держава на сьогоднішній день, на жаль, не може покрити всі запити спортсменів, але з зусиллям представників держави. Ми співпрацюємо плотно і як з містом, так і з областю. Чемпіонат Європи у Туреччині з тайландського боксу проходитиме з 12 по 20 лютого. Микита Карпі, Артем Тімченко, телеканал Зет.